Один із етапів нашої держави до вступу в Європейський Союз, до того прагнення, до якого йде наш народ і бореться за це. Дякую, по-перше, пану послу, що ви знаходитесь в Києві. Важливий сигнал, що посли повертаються. Раді вас бачити і за допомогу в цьому напрямку, про який ми говоримо. Бачу ці два товстих томи. Це саме відповіді на той опитувальник, який шановна, поважна президентка Урсула фон дер Ляєн разом з шановним паном Борелем привезли до нас нещодавно, скажімо так. І дійсно, Денис Анатолійович, пані Стефанішина, вся наша команда дійсно підготували відповіді щодо цього опитувальника. Ми розуміємо, що це формальний крок України на шляху до Європейського Союзу. Розуміємо, що наші люди внутрішньо, всередині, в душі, ментально давно в Європі. Але тим не менш, кожна країна проходить такий шлях. На жаль, ми сьогодні його проходимо в такий трагічний період, і дійсно багато людей з європейською ментальністю і втрачають своє життя найдорожче. Тим не менш, народ України об'єднаний цією ціллю відчувати себе на рівних частиною Європи, частиною Європейського Союзу. Хочу подякувати також вашій присутності, хочу подякувати пані Урсулі фон дер Ляйн, Шарль Мішелю, пану Борелю. Дійсно, така процедура, навіть цей етап щодо кандидатства, набуття кандидатства члена Європейського Союзу, опитувальники, відповіді на нього. Така процедура проходить роками, як зазначила пані Урсула. І тут я хочу подякувати за цю швидкість, не тільки нашій команді, яка дуже швидко відповідала, бо вона цього хотіла і хоче, і прагне цього, а і вашій великій команді, яка дійсно надає нам можливість пройти цю процедуру за тиждень або пару місяців. І це важливість, це якраз та дорога, про яку ми говорили, на зустріч один до одного, і це важливий сигнал. Ми віримо, що отримуємо підтримку щодо цієї роботи і станемо кандидатом до вступу, і після цього розпочнеться наступний фінальний етап. Дуже віримо, що ця процедура відбудеться найближчі тижні, відбудеться, і дуже віримо, що вона буде позитивною для повернусь, перш за все, для історії нашого народу і ціни, яку впродовж цієї всієї історії наш народ заплатив за свою незалежність, за демократію, на шляху до незалежності і до демократії. Тож, важливий момент. І дякую вам за зустріч. Дійсно. Команда уряду разом з командою Офісу Президента дійсно дуже швидко, менше ніж за тиждень, підготували ці відповіді. Дякую команді, дякую віце-прем'єрці, дякую команді Офісу Президента за таку швидку відповідь. Крім цього, ми зараз працюємо над інтеграцією Євросоюз. Ми вже інтегровані в мережу електроенергетичної Євросоюзу і вже працюємо. Ми зараз продовжуємо роботу з Єврокомісією по інтеграції і спільній мережі безкоштовного роумінгу, безкоштовного платіжного простору. Це такі швидкі речі паралельно з опитувальником, який ми робимо. Але, звісно ж, сподіваємося, що буквально, як ви сказали, найближчі тижні ми отримаємо вже належну відповідь від Європейської комісії, Європейського Союзу на шляху до нашої євроінтеграції. Дуже дякую. Хотів би сказати, що це було б неможливо, якщо б не наші героїчні воїни, які продовжують боротися, і весь наш героїчний український народ. Тому я вважаю, що це дуже потужний крок до нашої перемоги. Хочу подякувати за те, що я маю можливість на цьому історичному етапі бути частиною команди. І вважаю, що це теж важливий етап нашої боротьби, тому що це не просто відповіді, це книга української державності. Це всі ці зміни, які ми зробили і вибороли, і зараз за які боремося. Тому я хотіла би, щоб Європейська комісія
теж неформально оцінювали всі ці здобутки, які закладені в ці документи. Це і про права людини, і найвищі людські цінності, і економіка, і велика кількість змін і трансформацій, які ми в турборежимі, який був дійсно правильний, багато часу виборювали і за які боролися. Тому дякую за те, що ми маємо змогу в такому одному документі вмістити всю нашу державу, всі наші прагнення, які також підкріплені тим, що майже 91% громадян України сьогодні підтримують членство в Європейському Союзі. І це та рушійна сила, яка не дає нам можливість розтягувати процес на роки. І сподіваємося, що лідери Європейського Союзу, які зберуться дуже скоро на саміт лідерів, приймуть рішення, яке дійсно, на яке ми заслуговуємо, і Україна, український народ точно відповідають копенгагенським критеріям членства. Дякую. Пані Ольга, ваша команда, я теж відчуваю частиною цієї команди. Тобто ми це зробимо разом. Ваш шлях до Європейського Союзу. І ми це зробимо в дуже важких обстоятельствах, але ми це зробимо рекордною швидкістю. Це найважливіше. Усі відчувають важливість і значимість цього моменту. Ми зараз же розпочинаємо аналізувати ці відповіді. Цей опитувальник був дуже маленький. Тонким. Відповідей чимало. Будемо на рекордному швидкості. Рекордною швидкістю аналізувати і найближчим часом повертаємося. Дуже дякую.